Упитати 10 тисяч одеситів про щоденні переміщення містом. У міськраді планують створення транспортної моделі Одеси, аби зробити муніципальний та приватний транспорт більш зручним та ефективним. Однак спочатку проведуть соціологічне дослідження серед містян. Питання будуть стосуватися щоденних переміщень містом та вибору маршрутів жителів різних районів. На ці цілі з бюджету Одеси виділили 2 мільйони гривень. Тепер у мерії шукатимуть організацію, яка візьметься за опитування. До того ж, відомості про переміщення одеситів муніципальний департамент транспорту отримуватиме за допомогою мобільних операторів зв'язку, датчиків GPS, встановлених у громадському електротранспорті та маршрутках. Ще одним завданням буде вивчення інтенсивності транспорту в 25 одеських транспортних вузлах. Після збору інформації всі дані зберуть у єдину транспортну модель Одеси, на підставі якої оцінюватиметься якість та ефективність усіх маршрутів. Утім, коли саме одеситам чекати налагодження адекватного транспортного зв'язку між районами міста, невідомо. Поки що віддалені густонаселені житлові масиви потерпають від заторів у години пік і продовжують терпіти спеку в застарілому громадському транспорті.